нарешті прийшли наші гості і... Під ваші просто бурхливі зелені оплески. Да. Іван Петрович Лозовий та Андрій. Да. Who let the dogs out? Who let the dogs out? Пан Андрію, вас до мене попросили присісти. І як ви думаєте, от, ну, власне, Іван Петрович, ви зрозуміли, це от, ну, зрозуміло, хто, да? А це от той самий Андрій, той, що народний депутат. Да. Думаю, що Іван Петрович більш цікавий гість, ніж я. Я теж так думаю, ну, а ви не ображаєте. А хто звичайно, у вас головний, до речі? Да. Подивіться, кричіть же ж на мене. Да? А можна поставити йому одразу запитання? Да. Давайте так, якщо скаже гав, то це буде так, якщо промовчить, то ні. Ні. Іване Петровичу, скажіть, будь ласка, з наступного 2018 року наші політики почнуть жити чесно? Ясно. Здається, ні. Да. Ну, собака не бреше. Аплодисменти Івану Петровичу. Да. Ну, а от на цей диван ми зараз хочемо запросити людину, проти якого пан Лозовий, зрештою, взяв Івана Петровича, в якості останнього аргумента. Да. Ну, якщо раптом, знаєте, все ж буває в дискусії, там, в запалі дискусії. Да. І це депутат від партії «Батьківщина». Ну, «Батьківщина», да. And I will always love Юля. А тепер абсолютно серйозно, народний депутат від фракції «Батьківщина» Ігор Луценко. Під ваші оплески. Доброго дня, пане Ігоре. Доброго дня. Ну, це якраз той випадок, коли народні обранці перетворюються на зірок шоу-бізнесу. Але, якщо чесно, якось це не а чого ви без друга? Да. Бо пан Лозовий вже перемагає. Ви самі впораєтесь, вважаєте? Думав кота взяти, але в мене його нема. Дивіться, їх двоє. Може, хоч хам'ячка взяли. Порвуть. Хам'ячка тим більше нема. Я от заведу собі хам'ячка, назву його Путін і буду кожен день бити. Да? Ну, ладно, це така справа. Ну, давай, Чорнишов. Тебе ж там темники прийшли. Та по стрімах, просто тут, да. Ну, от. Знаєте, запитання буде першим таке. От сьогодні просто пан Лозовий одразу, точно Андрій Лозовий, не Іван Петрович, почав стрімити, поки ми там показували відео. Давайте подивимось, от як це виглядає з Верховної Ради. Як пан Лозовий, да, постійно стрімить з парламентської, не тільки трибуни, а й з зали засідань. Давайте подивимось, як виглядають його стріми. Із владою. З якою? Із нинішньою. З тою, що зараз, чи що за 25 років? З усіма ті, що за 25 років. Довели країну до отого слова. А чого ви так уважно слухали сьогодні Юлію Тимошенко? Ви розглядаєте варіанти її підтримки на президентських виборах? Ні-ні. Я хочу, щоб вони підтримали наші ініціативи по фермерах. Ми зламаємо вам гребен, а ми заберемо мандати, де зламаємо кілька паспортів. Він просто вчора голова не буде. Що ви скажете? А як це поміти з поговідного? Олега Валерійовича, ви ще стрімите про когось чи ні? Там нема кого знімати, там толком ніхто не ходить. А Ігоря, Ігор Вікторович був сьогодні, це на відміну від більшості депутатів. Я зрозумів. А ви його знімали? Стрімали? Ні, я так, звісно, там так мало людей. Ні, там був Олег Валерійович. Кадр не могли, що там людина присутня в кадр не потрапити не могла в принципі. Слухайте, у мене до вас є бізнес-ідея. Дивіться, поставте на Івана Петровича гоупрошку, запустіть його в Верховну Раду. І хай якщо, стрімить. І так, не просто стрімить. Дивіться, якщо у вас є якісь політичні противники, ви берете місце цього депутата, натираєте якимось кусочком м'яса, випускаєте Івана Петровича, він підбігає, ну і далі там вже як получиться. Або сосисок можна під крісло там Надії Савченко. Надії Савченко покласти, да. Звідти можна стрімити. Пане Ігор, а ви чого не стрімите? Ні, я і періодично стрімлю, тільки не з залу Верховної Ради України, з комітету. У нас уже Барна каже, давайте заборонимо всім стрімити, бо сильно стрімні всі депутати. Ага. Причому стрімиться, да? Давайте заборонимо це. Це робити не можна. Шановні виборці, давайте заборонимо народним депутатам на комітетах стрімити. А чого ви стрімите? Ви не довіряєте засобам масової інформації, от скажіть? Ви ж нас хліб відбираєте.
нам нема що робити. Звісно, да, звичайно. Дивіться, тут більше доступу до інформації, думаю, навпаки, ми допомагаємо. Ага. Ну, тут нема що казати. Електронні ви натякаєте, що я програму замість вас маю вести з паном Ігорем і так, я думаю, що можна посадити Івана Петровича, і, в принципі, особливо дівчатки будуть, точно, французький бульдог. Якщо ще Ігор візьме кота, то все, нам точно можна йти звідси. Ну, окей, а у мене таке запитання ще. Чому Олег Валерійович називає фракцію «Батьківщина», ну, і Юлію Володимирівну, і всю вже почав фракцію називати «московськими зозулями»? Кремлівськими. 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 І московськими зозулями, і кремлівськими зозулями. От пан Ігор, схоже він на кремлівську зозулю? Пана Ігоря особисто це точно не стосується, це я знаю дуже добре. А в цілому, якщо хтось ще має сумніви, подивіться позицію Юлії Володимирівни по зверненню до Конгресу США, де ми вимагаємо виконувати Будапештський меморандум. І оскільки, на жаль, об'єктивно, зусиллями двох прем'єрів Януковича в 2006-му на саміті в Ризі і Тимошенко в 2008-му на саміті в Бухаресті, зусиллями двох прем'єрів, на жаль, Україна втратила історичний шанс бути в НАТО. Для нас альтернатива... Іван Петрович, чекайте, ви сказали, що Луценка не стрибать, тихо, спокійно. Він ще не почав говорити. Єдина альтернатива України там міжнародної безпекової моделі – це ізраїльська модель прямого договору про військову співпрацю. Ми, відповідно, звернулися до Конгресу. На жаль, фракція «Батьківщина» не підтримала. Слухай, уявляєш собі, Олег Валерійович буде виходити з собаками, а в нього 7 собак. Подвійне. І кожен раз скотиняк, а в нього собака. Так, так Олег Валерійович. Подалі, ще момент так. Дуже важливий. Подвійне громадянство. Так. Я думаю, що це треба не Ігоря питати, а пана Немирю. Пан Немиря, як голова профільного комітету з прав людини, блокує розгляд на комітеті відповідного законопроекту, який завдяки якому ті чиновники, депутати, держслужбовці, які мають подвійне громадянство, позбавив би їх такої можливості. Апелює він відверто каже неправду. Він апелює, мовляв, це не його комітет, а комітет правовий, який очолює Князевич, де я працюю секретарем. Річ в тому, що ініціатива позбавляти українського громадянства чиновників і депутатів, які мають інше громадянство, це ініціатива радикальної партії. Олег Ляшко, Віктор Вовк, Ігор Мосійчук, Дмитро Лінько, я і інші наші депутати зареєстрували відповідний законопроект. Оскільки, коли йде мова про державний інтерес, це для нас завжди вище власних політичних амбіцій, власних рейтингів, то коли президент ніс свій законопроект, нам не принципово, хто автор, нам головне, що прийняли. Єдина нас принципова позиція, нас не влаштовує президентський законопроект в такому вигляді, в якому він є. Тому що позбавляти українського громадянства треба тих чиновників і депутатів, які мають інше. А тотально заборонити подвійне карати за інше громадянство усім – це відверта дурниця. А у нас дивіться, у нас же ж не тільки Росія претендує на українські території. У нас є історія важка з румунськими паспортами на Буковині. У нас є ще ваша історія з угорськими паспортами на Закарпатті. Ми зараз підірвемо історію там далі. Всі знають, як героїчні, особливо такі жінки, як Алла Мулявка і тисячі інших активістів діаспори, збирали на мільйони доларів допомоги на Майдан, на фронт, як приїжджали і приїжджають сюди. І ми цих людей, які не від хорошої долі, поїхали за кордон, щоб прогодувати... за кордон, так? Да? Там нас просто з інтернету... Свої сім'ї? То позбавляти цих людей громадянства – це просто плюнути в душу тим українцям, які за кордоном не забули про те, що про ваші стріми. От дивіться, у нас там вже глядачі сидять і стрімлять. Це от ми реально цей стрім даємо зараз на плазму. Поплодуйте, людина нам допомагає робити телебачення. Так от, наші два резидента на горі сидять. Вони ж там руки тягнуть. Що таке, Комаров? Ми хочемо сказати, що у нас сьогоднішнього дня повний інтерактив в програмі. Ви можете задавати питання на страницю ЧБ-шоу. Ну і у нас вже приходить огромна куча питань на цю страницю. Ну і, собственно говоря, Ярослав Матюшин. А можна я задам питання важливі? Ні, давайте ми з інтернету зададимо питання, а потім ви зададіть питання обов'язково. Скажіть, до вас прийшов такий поважний гість. Так, і ми про нього теж зададимо питання. Ви можете
Івану Петровичу дати воду. Без дайте газу, води, будь ласка, Івану Петровичу. Добре? Трошки. Треба води Івану Петровичу. Занесіть. Да, він... А ти поки питання задавай. Давай, поки Івану Петровичу. Питання до пана Ігоря. Як би ви прокоментували заяву Олега Валерійовича Ляшко, яку він зробив, якщо телеглядач, фейсбук-користувач не помиляється, у середу, стосовно того, що фракція «Батьківщина» блокує закон про подвійне громадянство депутатів, тому що вона нібито захищає свого друга корупціонера Онищенка, в якого щонайменш 5 паспортів. Отаке. Ну, по-перше, там немає якогось зв'язку з Онищенком. От я не знаю взагалі, звідки він взявся, цей Онищенко. І до нас стосунку він точно ніякого не має. Що стосується подвійного громадянства, то тут проблема з президентським законопроектом. От все йшло нормально. Чесно кажучи, от нещодавно була змога там 5 хвилин поспілкуватися з президентом на це питання. Це одна з небагатьох точок, по яких ми сходимось, точніше сходились тоді. В думці, що потрібно дійсно регулювати оцих от чиновників, а-ля Насіров, а-ля там Деконеїдзе і інші, всі, котрі мали там 3-5 паспортів, і в результаті всі повтікали або хочуть повтікати. А те, що прийшло в Верховну Раду, це абсолютно не відповідало ні думці президента, ні думці там мене, ні нікого взагалі. Тобто просто хтось там від фонаря в адміністрації президента взяв, написав якийсь лівий відвертий законопроект, який не вирішував нинішні проблеми, подав. І, звісно, він не проходить, тому що є думка у депутатського корпусу, яка інша абсолютно, яка от підтримує там Чумака, наприклад, альтернативний законопроект, де саме встановлено механізм позбавлення цих всіх наших депутатів, там, міністрів і там, начальників податкових і так далі з подвійними паспортами їх посад, а не громадянства. Проблема в тому, що вони на посади в нас попролазили, Верховну Раду понапролазили. От оце наша позиція, що таких треба позбавляти оцих от повноважень. Натомість президент дає механізм там позбавлення якогось українського громадянства. До чого це взагалі до чиновників? До чого українські громадяни, котрі там долею, там нещасною своєю долею, там десь отримали ці паспорти, тому що їм треба заробляти, да? А не через те, що вони не патріоти. А якщо ти йдеш на державну посаду, як казав президент, голуби сизий, то ти, будь ласка, відмовляйся від інших громадянств і сідай на українське громадянство, нікуди звідси не тікає, тому що всі повтікали. Єресько, там Деконоїдзе, Згуладзе, всіх вже як вітром здуло звідси. Коли це все закінчиться? Так це ви так прямо як радикали кажете. Вони ж, да, вони ж так само кажуть. А нащо нам потрібно? Я насправді 2,5 роки тому подав свій законопроект щодо громадянства. Разом зі там свободівців був альтернативний. Тобто ми цією проблемою ще 2,5 роки тому почали займатися. Але ж тоді в нас була ейфорія і захоплення від оцих всіх наших чудових грузинів. Я полюбляю, але тих, хто нас прийшли, в основному вони дискредитують грузинську націю, на мій погляд. От. І тоді була хвиля захоплення. Всі сказали, да що, який ти, що ти таке подаєш, куди це все, не підходить. А зараз я кажу, да вибачте, да, проблема. Ну, от, тут пан Лозовий хоче сказати. Да, дивіться. Чи Іван Петрович хоче сказати? Воду йому вже Іван не суть. Петрович, Іван ще Петрович цю думку розділяє абсолютно і підтримує. Це, дивіться, нація, яка дала українці самодостатньо, яка дала світові, там генії у всіх галузях, яких тільки можливо, да? Тобто нація, яка дала світові Мазепу і Шухевича, Довженка і Миколайчука, Нарбута, Грушевського, Петлюру, ну тисячі прізвищ, якими ми можемо гордитися в абсолютно всіх сферах, в абсолютно всіх епохах. Відбувається системне приниження українців, коли назначають на надвідповідальні посади в виконавчій вертикалі і в силових структурах іноземців. Радикальна партія з першого дня це засуджувала. Разом з тим, тут в принципі не може бути дискусії, якби хоча б один з цих гастролерів проявив ефективність у роботі, дискусія могла б мати місце. Зараз її бути не може в принципі. Назвіть мені хоча б одного з тих заїд, вибачте, які приїхали сюди, піаряться, самі сідають на потоки. Угу. І хто з них був ефективним для України? Хто з них був реформатором, коли ми можемо говорити про живі реформи, або які можна намазати на хліб? Дозвольте, я завершу. Іван Петрович зі мною по регламенту поділився словом. Я розумію, він для вас цікавіший коментатор. Да, ні, пане, хто вам таке сказав? Деконоїдзе.
Саакашвілі, який досі не відзвітував про свою роботу на посаді одеського губернатора. До речі, де він? Веде програму на іншому каналі, як виявилося. Саакашвілі? Да. Журналістом став. Да. Серйозно? А де він веде? Суб'єктивні підсумки з Михайлом Саакашвілі. І він разом з Савченко? Давайте ще один вопрос. Возможно, ви, народні депутати, не слишком слідите за бывшими членами нашого правительства, но я вам скажу, что буквально сегодня Наталья Ерейська была назначена главой, исполнительным директором Совета по финансовому управлению и контролю Пуэрто-Рико. Пуэрто-Рико, я вам объясню обоим, извините. Значит, это 51-й... Комаров, это ты про нас обеим хочешь сказать, да? Это 51-й штат США. Значит, Наталью Ерейско и ее способности выводить экономику из кризисного состояния ценят все, кроме, видимо, вас и вас. Накинул. Набросил. Молодец, Комаров. Что скажете, пане Игорь? Значит, ну, якщо Сполучені Штати Америки якось подумали, що у нас тут 52-й штат США, то вони просто, очевидно, помилилися. А от ви були б за, щоб ми були 52-м штатом США? Підніміть руку, хто був би за, скажіть, будь ласка. Щоб ми були 52-м штатом Сполучених Штатів Америки. Хто за? Бо 53-м. Ага, ніхто не за. Ніхто не хоче жити в Америці, да? Ніхто не хоче, да? Так, ну всі проти, клас. Да? Ну молодці, які у нас патріотична аудиторія. Я дивуюсь, аплодисменти, аплодисменти. Ні, може, а ти звідки знаєш, може вони сидять і думають, от до Росії б. А що, в Росію хтось хоче? Підніміть ручку. А, оце ви молодці. Тут Іван Петрович не розізнився. Так, Іван Петрович пильнує. Гляньте, як дивиться. У Івана Петровича феноменальна пам'ять. Да. Куди ви тікаєте? У Івана Петровича феноменальна пам'ять. Щось він не хоче нашої води. Так от, так я продовжу. Пуерто-Ріко, ну це, умовно кажучи, це десь рівень там, Київська область. Так, от Київську областю може Єрейсько якби справилась керувати. Але Україна – це європейська держава, я всім нагадую. Це європейська величезна держава, яка зараз бореться ще з одною з найперших світових держав і поки що в цій боротьбі тримається. Тому принижувати Україну там, призначенням цих от зіц-губернаторів, а-ля Єрейська, яке вона себе проявила, це було з боку США нашим приниженням, я вважаю. Тому вони поставили власне туди, де вони і бачили. Да. Але я щиро переживаю за народ Пуерто-Ріко. Да ладно. Тому що мені здається, що не здатна пані Єрейсько проникнутися там болем і скорботами там навіть маленької нації, не кажучи, маленького пуерториканця. Пересічного пуерториканця. Казав Віктор Андрійович Ющенко. Маленький українець. Маленький українець. Маленький такий брудненький пуерториканець. Але я душею з ними, з пуерториканцями. Тобто нехай вони вивчають наш досвід із Єрейсько. Вибудовують свої відносини так, як треба. З самого початку. Ну давай, Чернишов, що у нас там по темнику далі? По темнику далі? По темнику, ну ми ж завжди по темнику. Я хотів запитати, а ви якось називаєте між собою, от кремлівські зазулі, це кажуть про батьківщину. О, а ви якось називаєте? Да, радикалі, да, от скажіть, будь ласка, про себе так, фракції. У, ці. Чесно кажучи, ми не обговорюємося. От фракції не обговорюємо. Фракція батьківщини, це, знаєте, таке вранкове засідання. Всі такі дуже серйозні приходять зранку, бо всі проснулися. А у вас стрімлять, да? З фракції. Немає. Та, до речі, це гарна ідея, я нашу фракцію пострімлю. О, прекрасно, пане. І виключно по законопроекту, та причому цифрами, то 2590 мінус, 2590 плюс і так далі. Тобто ні мінус, ні плюс. Ну, тоді математична така бесіда, і про там особистості там особливо не розмовляють. Ці пекельні дияволи, вила і так далі. Скажіть, а обидві ваші фракції і партії називають часто популістами? Ну, є ж таке, пане Андрій, правда? Називайте. Чекайте, а от як ви вважаєте, між вами, от з ваших двох фракцій, хто найбільший популіст? Батьківщина чи радикальна партія? Народний фронт і БПП, я це сказав. Да, я думаю, ми відпрацювали, темник, молодець. Я думаю, що в цій країні маніпуляція. Найбільший популіст все-таки Петро Олексійович в цій країні. Він не обіцяв такого перед президентськими виборами, нічого не виконав. Насправді, дивіться, я вже давно звик... Вирубайте звук, вирубайте. Я давно звик, що все, що правильно робиш, кажуть, що піар, все, що правильно кажеш, популізм. Насправді, якщо подивитися західну термінологію, формулювання популізм, нічого негативного немає. Тобто це доносити позицію бідних людей, яка має масову підтримку в суспільстві. І якщо правильні речі
правильні дії, правильні заяви, хтось називає популізмом. Мені, в принципі, наплювати, хто як і хто називає. Мені важливо, щоб ми робили те, що на користь країні, і робили правильні заяви, формували правильний порядок денний, так би мовити. Пане Андрій, ви бідна людина, скажіть, будь ласка. Це ж це в порівнянні пізнається. Ну, це гарне питання, я просто про вашу... Порівнянні з Буткевичем. Ну, так, наприклад. Враховуючи, що в мене є Іван Петрович, то я дуже багато. А в мене є, до речі, кіт Том Йорк. Я взагалі собак не люблю, жартую. Популізм, оце було визначення при Кучмі, визначення корупції. Це те, в чому ти не береш участь. Так само популізм – це та правда, котра тобі не вигідна. Ти це називаєш популізмом. Але це правда. От ніхто не буде казати, що навіть ці популісти, вони кажуть неправильні речі. Вони кажуть правильні речі, але вони популісти, тому що це їм вигідно, а не нам вигідно казати цю правду. Та гіду, ви що, отруїли ту воду, не хочу пити. Ви розумієте, це просто наколота вода, пане Андрію. Ні, пане Андрію. Ви ж не забувайте, чий мій канал, пане Андрію. Ну ви ж розумієте. Рошенівська вода. Огромне кількість вопросів з інтернету, правда, огромне. В основному, звісно, не... Це у вас такий гість прийшов, так? В основному вони Ігорю Луценко, но є вопроси і... Так я не генпрокурор. Им сразу им скажите. Я тут теж прочитав, до речі, запитання. Главный вопрос Андрею Лозовому. Вот вы и ваша фракция так настойчиво боретесь с паспортами, да, паспортами других стран. Тем не менее, у вас во фракции был такой народный депутат Артеменко, у которого несколько, скажем так, мягко паспортов. Как вы допустили, что у вас такой зрадник был долгое время во фракции? Навіть у Ісуса Христа був Іуда, який зрадив. Ми не володіли цією інформацією, раз. Друге, це питання все-таки до ЦВК, яке його зареєструвало, і до Служби Сразу безпеки. Зразу зрозуміло, хто Ісус. Далі. Навіть на сонці є п'ятка. За моєю інформацією, в Артеменка, крім канадського громадянства, є ще російське. Дивно, він визнав те, що літав в Московію. Так само російське громадянство таємно було видано Онищенку Кадирову. Під прізвищем Кадиров, до речі, він має російський паспорт, європейський має під прізвищами Онищенко. Ми визнали помилку, і пройшло менше доби від часу, коли Артеменко зробив цю заяву відверто на шкоду країні. Пройшло менше доби, це було пізно ввечері в неділю, в понеділок в обід пан Олег нас зібрав, і ми одноголосно виключили Артеменка з фракції і вимагаємо скласти мандат. І тут шановні виборці, шановні глядачі можуть дуже чітко порівняти. Робить депутат тодішня від «Батьківщини» пані Савченко заяви, які на шкоди України. Розумію. Півроку. Я завершу, тоді ви відповісте. Я хотів би, щоб... Ну, Іван Петрович, пане, не поспориш. Да? Спочатку виправдовують, потім кажуть, її позиція особиста, замовчують далі, виганяють через півроку, коли вже там ледве не сама Савченко каже, виженіть мені. Виженіть мене з фракції, Скласти в неї мандат ніхто не вимагає. Робить, а тепер я вам ще жорстший приклад назву. Депутат Гончаренко. Який так. Така сама московська консерва, як Савченко, як Артеменко. Олексій Гончаренко. Да. Якого крали, да. Але не крали. Фракції, да? БПП. Да. Якого, на жаль, не вкрали. Варіант. Депутат Гончаренко, який кликав сюди «Руський мір», робить дії, які явно на шкоду державному інтересу, цей вандалізм коло німецького посольства. Фракція БПП його не виключила досі. Вони кажуть, ми там щось розглянемо, ніби забули. До речі, я звертаюся до журналістів, що ви не нагадуєте? А про те, що він має складати мандат, в принципі, не йде мова, розумієте? Слухайте, от повірте, ми з ним дуже це завжди весело, коли пан Гончаренко включає до нас з Сергієм в ефір, він нас дуже любить, ми його теж дуже любимо, ми з ним лаємось завжди. Він зазвичай перепитує. Мені страшно за вас, якщо ви любите Гончаренка. Так, ми дуже любимо Гончаренка. Ну, як Богдан любить. Так от, Савченко, ну знаєте, всією країною... Улюблена тема вона. Ми... Нарешті, так? Да. Нарешті Савченко. Є про що поговорити. Амінь, амінь. Всією країною витягували людину з полону. Ну, ніхто не скаже, що вона себе недостойно поводила в тюрмі Путіна. І знаєте, міняти реальну любов на щось інше, ну, це для будь-якого серця, це одномоментно так от не відбувається. Mm-hmm. І ми від себе робили все, ну от як, знаєте, як дитина захворіла в сім'ї, ну треба віддати все, щоб її вилікувати. І ми зробили все можливе, щоб її тримати в себе, щоб її пояснювати. Але, на жаль, вона не хотіла з нами спілкуватися, і в певному етапі ми зібралися і прийняли це важке рішення. От, чесно кажучи, ну це трагедія, я вважаю.
Це трагедія, тому що ми на неї, вся країна на неї дуже розраховувала. Я їздив по Києву, бачив її профіль на парканах. І це було реально, що хтось намалював. Це реально люди пишалися цією героїнею в тюрмі. А тепер коли вона вийшла, вона виявилася не політиком. Кров. Вона виявилася просто, ну, я вважаю, що неї маніпулюють. Досить. Там Матюшин себе освітлював. В мене запитання. В одного з фейсбук-користувачів, вони все ж таки до пані Ігоря, до пана Ігоря. А вони... Та що ж ви обидва зговорилися, скотиняки? Чи вам не соромно за ваш репост Ходаковського? Зараз буде. А ну, свідчення Януковича, вони в суді в наші визнаються. Тому я вважаю, що потрібно допитати пана Ходаковського також через скайп. Тому що коли ми виявляємо зрадника в нашому тилу, він набагато, я маю на увазі підозру щодо пана Голубана, котрого вивели на трибуну Верховної Ради України. Знаєш, це така символічна ситуація для мене, що далі нікуди. Тобто в той час, коли ви репостили, ви розподіляли думку Ходаковського? Так, я і зараз її розподіляю. Слухайте, мене зараз стільки свідчень, що вони його знають, що вони його бачили в батальйоні «Восток», що він дійсно в аеропорту був в Донецькому під час зіткнення. Історію треба нагадувати? Що він був під час Калівки. Ну, тобто люди, котрі питають, розуміють, про що вони. Да? І що є свідки навіть... Достатньо серйозні. Ну, але ж при цьому, тому... бачите, вони на вас суд подали. Євген Дейдей... Чудово. Я дуже радий, що, власне, хтось буде цим судом займатися. Нехай консерни пана Голубана. А Євген Дейдей, наприклад, потім написав, що треба виховувати таких, вас як битою. Ви, депутатів, битами. Да. На... Так, а де той Дейдей? Я Дейдей я не можу знайти. Розумієте, я думаю, до речі... В Раді цілий тиждень я питаю в Народний фронт, де ваш Дейдей? А якщо нема, він не приходить взагалі? Не приходить, кажуть, та він взагалі... Пішов купувати биту. Чекайте, про Дейдея теж кажуть, до речі, Крідіт. Що він насправді засуджений, що він там у розшуку був, зараз же на нього великий компромат вилили, нагадую. Так. А виявляється, да, що да. Судове рішення, що він да. якось дивно депутатом став після цього, хоча він на умовному терміні в цей час був. Ну, пане Андрію, це така історія, я не хочу про Дейдея. А як ви, до речі, поставились до того перепосту паном Ігорем? Дивіться, в мене є... Може, це трошки не для ефіру сказано. Якраз у мене є принцип. Люди, які, ну, да, люди, які були 22 чи 23 липня 15-го року під Генпрокуратурою, коли Шокін хотів арештувати мене за політичну позицію, я про цих людей ніколи не кажу нічого поганого. Тому я промовчу. А Ігор був. Ігор був. Ага. Так. Ну, окей, давайте покривательство. Я б Ходаковського не репостив. Отак. Я їм не довіряю, це ворог. Угу. Ну так, от просто вас, от, пане Ігор, читати їх треба, звичайно. Коновалець теж читав газету «Правда», але я їм не довіряю. Тобто, і дивіться ж, московські інформаційні технології, вони все-таки вміють, чи там це гібійська школа, вони вміють маніпулювати от таким внутрішнім, вибачте, срачем серед своїх. Тобто, ні, так. Ну вибачайте, це вже якесь дуже літературне. У нас ще одне запитання, але тихо. Бо срач не дав свободи ще нікому. Алла Тихонова запитала, чи підтримують законопроекти про вибори за оновленою, удосконаленою процедурою, у дужках навіть зазначила відкриті списки. Ну, а я скажу так, коли проголосують за відкриті списки? І чи проголосують? Всі ж за, да. Всі ж за, всі ж фракції за. Що значить всі за? А Народний фронт, який формує порядок денний. А вони проти? А я не знаю, а де в порядку денному відкриті списки? А де Народний фронт, да? Да. Кстати, де Народний фронт, да? Я думаю, якраз Народний фронт був би за, тому що вони виграли минулі парламентські вибори, але не мали найбільшої фракції, якраз через цю систему, коли самовисуванців, кілька мажоритарників від там дрібних партій на кшталт заступу просто заганяли під різними умовами фракцію БПП. І парадокс, тобто партія, яка зайняла друге місце, не перше на парламентських виборах, має найбільшу фракцію. Дивіться, я пережив пекло мажоритарного округу в 13-му році, це 94-й округ. І, на жаль, коли люди, в принципі, да, от стратегічно, коли люди голосують, чому деякі люди вважають мажоритарку нормально? Здавалося б, коли голосують за людину, не за партійний список, це ніби чесніше. Українці не доросли до цього, на жаль, як політична нація. Ми бачимо, особливо по останніх довиборах, які були влітку минулого року і позаминулого, по дуже багатьох округах на парламентських виборах і 12-й рік, і 2014-й, на жаль, як Тарас Григорович писав,
О, люде, зашмат гнилої ковбаси, у вас хоч матір попросити отдасте. У нас на округах... Люда чи люди? Люди. А, боже, я просто думаю, люда. Ну, люде, це звернення. Юде, ой, пробачте. Тобто у нас зашмат гнилої ковбаси продають рідну матір. Потім дивуємося, що ми так живемо. Ця рада, я думаю, на жаль, не прийме такого, тому що немає політичних... По-перше, більшості мажоритарників, які сидять в раді від різних фракцій, вигідно збереження цієї системи. По-друге, президента немає політичної волі на це, йому це не потрібно. Більшість, він бачить чіткий тренд. По округах проходять ті, хто засипає баблом. І з такими людьми завжди домовитися в більшості випадків легше. А от можна питання до вас обох? Радикальна партія з дня свого заснування, так. У нас в програмі написано, точніше відновлення діяльності в 2011 році, коли Олег Ляшко її очолив, виступає за пропорційну систему. А якщо вас партії виженуть, от уявіть собі, ну буде у вас конфлікт, у пана Ігора з Батьківщиною, у вас радикальною партією, ви відомий політик, у вас шикарна собачка є. От вас ж можуть вибрати. Я думаю, що за собачку проголосували більше, ніж за пана Ігоря. Тим більше. Більше, ніж за мене. І навіть типа, більше, за собаче життя, Андрій Лозовий. Да. Я уявляю собі, супер, але менше з тим. Але, от ви пішли б на мажоритарку, пане Ігоре, ви готові піти на мажоритарку? А я ходив у 2012 році. От розкажіть про ваш досвід. Ну, звісно, страх і ужас. От. Мене... Зробіть лавочку. Так і було. Я підходжу... А викручуйте нам дуба. Я підходжу до цих, значить, шановних бабусь, а вони кажуть, а привезіть нам землю на клумбу. О. А я, значить, цьому мотоциклетному знаряді, слухайте, що, на мотоциклі вам привезу землю, чи що? Ну, подумайте. Mm-hmm. От така психологія, чесно кажучи, дестимулює до будь-якої політичної діяльності. От людей, типу, давайте гречку, там, землю на клумбу, там, під'їзд поремонтується і так далі. Це жах. Тому в нинішніх умовах, звісно, треба пропорційна система, треба відкриті списки. І це нас хоч на якийсь трошки вищий щабель підніме від цього палеозоя. Mm-hmm. Давайте еще вопросы из интернета. Давай. Прям огромное количество вопросов. Я напоминаю нашим радиослушателям. Радиослушатель Комаров, ты горилку не ховай, вона. Что там за ноутбуком горилку ховаешь? Давай, зрителям, что... Вынь, да. Что у нас есть вопросы на Facebook-странице. И главный вопрос, который задают вам обоим, что ходят... Кто вы такие, да? Сведения. Ходят сведения, что порядка 200 народных депутатов Верховной Рады имеют в той или иной форме бизнес с Российской Федерацией. Можете вы это подтвердить, опровергнуть? И на ваш взгляд, сколько народных депутатов напрямую завязаны с Россией? Значит, дивіться, в 2015 році Олег Ляшко, Віктор Вовк, я та ряд інших депутатів зареєстрували проект закону про націоналізацію майна резидентів держави-агресора. Законопроект розглядався в залі і був провалений, хоча усі 5 фракцій тодішньої коаліції публічно його підтримали. Але не голосувала значна частина депутатів з БПП, не голосувала значна частина депутатів самопомочі, яка тоді була в коаліції, що чітко говорить, очевидно, що про те, що ці люди так чи інакше афільовані, мають фінансовий інтерес у тому, щоб окупант Олег Березюк спокійно працював. Олег Березюк голосував особисто за. Ну ви ж дивіться, самопомочі бардак, там вони ніколи майже не голосують всі однак. Тому що Олег Березюк психіатр, радикальній партії секта. Так Олег Березюк вже психіатр, нагадаю. Що ж він не політична може... Політична секта самопоміч. Ну. А ви, пане Ігор, як вважаєте, скажіть? Особливо ти більше кремлівська зазвуля? Пане Ігор голосував, я пам'ятаю. Річ у тім, що так от прізвище зразу важко назвати. А я можу назвати одразу? Я можу приблизно сказати, хто хотів би, і, в принципі, я думаю, що десь поруч знаходиться з таким от схемою. Пані Королевська з опозиційного блоку. Це та, що кишачі керівники. В неї залишились оці всі улюблені копанки на території окупованих районів Луганщини. І я думаю, що тут те вугілля, котре Ренат Леонідович Ахметов зараз на Роттердамі Плюс закупляв це все, це також і звідти. І я думаю, що вона десь там около і в темі. Ну, а по блок ясно, а окрім так само пан Недава з БПП, він теж дуже вболіває за оцю вугільну схему. Він за Юрою Ванющенка вболіває. І за Юрою Ванющенка також, так. Тобто я думаю, що це він не так безкорисливо цим займається і бігає теж неспроста. От. А так от якби я не в бізнесі, тому я ж не знаю, хто там де наближений. Я знаю, що точно Петро Олексійович, він от в бізнесі з Російською Федерацією.
От, це відкрито, почув, всі знають. Ліпецьку фабрику це ви хочете назвати ще раз? Ще раз Ліпецьку фабрику хочете задати? Проблема не тільки в Ліпецькій фабриці. Проблема в Севастопольському судоремонтному заводі. Проблема в пану Медведчуку, котрий офіційний представник президента в найважливіших питаннях. Він є безпосередньо посередником по нафтовим і газовим питанням з Росією. Тобто це от відкрита схема. Не треба шукати по Верховній Раді там Недаву чи Королевську. От адміністрація президента, банка, вулиця, ось бізнес агресор. А тепер от запитання, а чому в нас в усьому винний Кремль? Вибухи на Харківщині, це, значить, диверсія з безпілотника, скинули щось, здетонували, чи якась інша. Але диверсія. Вбили... Ні, давайте, от є теми, де жартувати не можна. Ви так, підняли... Ні, це не жарт. Ви підняли, ні, дивіться, утрірувати і стібатися тут. Тому що ви підняли дуже правильне питання по суті. Що ми доводювалися до того, що нам Путіна не треба, щоб Україну... не хочу негарне слово так говорити, не втратити. Зараз. І дуже часто чинна влада списує свої особисті провали на Кремль. Ми ж про це Але говоримо. І конкретно те, що робиться в Балаклеї, це явно російська диверсія. Абсолютно. А може це торгували наліво снарядами, а зараз, як завжди, як Новобогданівці якісь влаштували вибух. Ви впевнені, пане Андрій? Дивіться, ми зараз чітко бачимо, що Московія... в якій вони ситуації. Для них русський мір неможливий без Києва, як казав їхній класик. Вони зараз в ситуації, що або вони тут все-таки, або все-таки повернуть Україну в зону свого впливу безпосередньо, або вони втратять Україну, можливо, назавжди. І тому вскриваються Савченки, Артеменки, тому блокують в Раді закон по подвійному громадянству і немирі, тому ми бачимо диверсію, тому бачимо, як вони ж не тільки, це безумовно загибель Вороненкова, про яку ви хотіли сказати, це ритуальна страта, тим паче в роковини смерті Березовського. Але вони не тільки зрадника свого, з їхньої точки зору покарали, вони дали ляпас нашим спецслужбам. Вони ж дивіться, і так само смерть Шеремета. В центрі Києва серед білого дня вбивають людей. Вони зараз нагнітають максимально ситуацію. І руками тих людей, які були Ігор не погоджується. Формулювання з приводу Кремля дуже просте. Кремль тут хазінує настільки, наскільки йому дозволяється робити. А от хто дозволяє? Тут ми, очевидно, бачимо СБУ, там адміністрація президента, ГПУ і так далі. Тобто, от наскільки їм дали тут розвернутися, настільки вони тут і розвернулися. От дали можливість застрелити Воронкова, один охоронець, у найважливішого світу. Його з десяток людей мало дивитись, перейметр. А як який-небудь там пересічний наш колега-депутат ходить, так у нього три джипи охорони, 25 охоронців периметр охороняють. Це ви кого маєте на увазі? Це є. От, наприклад, от кого Котвіцький, пан Котвіцький, найкращий у нього охоронець. Я дуже щиро його поважаю за оцю охорону. Так, от, у нього охорона просто ідеальна. Котвіцький, так, хто ще? От кого три джипи охорони? Кажіть, я думаю, людям дуже цікаво дізнатися. От у Бойка там у цих всіх Риги. Я, як депутат-атолог, можу вам сказати, що даже Олег Валерійович Ляшко по Верховній Раді ходить в супроводженні охорони. Почекайте, ви всього смієтесь, а не дай Бог би щось було, ви б так само сміялись? Ні, я просто говорю, Верховній Раді Олег Валерійович сидить. Тихо, Іван Петрович напружився, Комаров. Да, я понял. Извините. Ви розумієте, про що ви говорите? Лідер парламентської фракції, політик з одним найбільших рейтингів в країні, політик, який відкрито з першого дня засуджує російську агресію і говорить про це прямо, так якщо його охороняють, це нормально. І коли це хтось засуджує, як ви, це просто показує про низький рівень політичної культури. До речі, і там не три джипи охорони. Так проблема не в тому, що Ляшка охороняють, що не охороняли Вороненкова. От ми ж про це питання? І говоримось. А ви з цього смієтеся. Рідні Воронінкова, який загинув, не сміються з того. Ну, і це дурниця, тут я абсолютно згоден. Як людину, яка є особистим ворогом Путіна, мені не подобається, коли Воронінкова ідеалізують. Він перезувався по дорозі, він справді, згадайте його позицію по-російську. Но в даній ситуації це ритуальна жертва Кремля, і це ляпас нашим спецслужбам. Погоджуєтесь, пане? І коли з ним не один охоронець мав бути, а з десяток. Окей. За ним мали зачищати, по ньому мали слідкувати за периметром, не водити по таких місцях, де є зайва небезпека. Не сидіти в готелі Бабакова, прем'єр-палац. Чи тільки посудити, який не зарядує. Кому Максу Курочкіну, якого теж застрелили. А кому він належить зараз? Віце-спікеру Бабакову, Лижніковська група, яку в Україні понад 10 років захищає нинішній генпрокурор Мурілу Цер. Так само в Києві в 2007 році. Курочкіна, я думаю, застрелили все-таки через комерцію.
А цього не через комерцію. В Кремлі що комерція, що не комерція, там дуже все пов'язано. Давайте, пане Ігоре, вам залишається закінчити. От тема вбивати, це з Кремля завжди йде. От у нас не прийнято так от розбиратися між собою. Ну, дивіться, це гебійська традиція. Ну, це їхній стиль. Згадайте, як вони ловили Троцького в Мексиці, як вони наших патріотів вбивали, Коновальця, Бандеру, Ребета. Петлюру я абсолютно певен у версії, що це там не сумасшедший проєврейський активіст за нібито погроми, яких насправді не було, що це був більшовицький агент. Ну що, Росія не спить, і це дійсно не смішно, і треба пам'ятати, що... Це, по-моєму, не для вашої програми. Ні, це для нашої програми. Знаєте, в якому плані висновок? Тому що можна довго сміятися над дуже багатьма темами, але просто мені дуже хотілося просто підсумувати, щоб там не тільки там ви то зрозуміло, у нас так і не вийшло вас посварити. Щоб наші глядачі... Щоб всі розуміли, що у нас насправді все-таки один великий ворог. Так приведіть, чого ви мене запросили з Луценком? Запросіть Немирю. Та почекайте, буде вам Немиря. Хочете, пане Андрію? Без проблем, зробив вам Немирю. Ми вам Артема Вітка запросимо. Хочете Артема Вітка? Слухайте, з Артемом Вітком навіть Іван Петрович на одному полі не сяде робити те, що він робив. Ну що, під ваші оплески подякуємо нашим гостям. Ігор Луценко, «Батьківщина». І Андрій Лозовий, радикальна партія. Іван Петрович Лозовий. А отут просто пурхливий аплодисмент. А далі у нас буде політичний, я б сказав, політичний бітбокс від гурту Flying Swan. Не перемикайтесь, навіть якщо ви дивитесь футбол, футбол включили, а нас залишили. Хто хоче селфі з Петровичем, коштує 50 гривень. Дзвоните мені. Добре, не перемикайтесь.